Володимир Титко тиждень пробув із температурою 39 градусів. Каже, спочатку лікувався амбулаторно, коли стало гірше, намагався викликати швидку. Втім, марно. До центру інфекційних хвороб чоловіка госпіталізували учора. Дзвоню на 103 і ніхто не бере трубку. Тиждень дзвоню і не беру трубку. Тяжко дихати, втрата апетиту. Отепер вже буду вакцинуватись. Треба ж було раніше визначити, чи мені можна було вакцинуватись, а потім вакцинуватися вже. Я думаю, так же ж не можна просто вакцинуватись без дозволу лікаря. Вінничанка Ніна Ярмиш із Вороновиці. Захворіла ще 2 листопада. Спершу лікувалася вдома, бо, каже, сімейна лікарка не вбачала потреби у госпіталізації. А коли стало зле, сусідка викликала швидку. Мені вночі було так погано, я думала, що вмираю. Я постійно втрачала свідомість. Мене тут прийняли, під'єднали усе. Мені стало трохи краще. Це вже не той коронавірус, що під час першої хвилі пандемії, каже завідувачка інфекційного відділення Ірина Коновалова. Майже всі пацієнти киснезалежні, мають нашарування супутніх патологій. Все більше вірус вражає молодь, вагітних та дітей. З відкриттям додаткових ковідних лікарень кількість пацієнтів в їхньому медзакладі не зменшилась. Щодня ушпиталюють до 20 осіб. У нас зараз в реанімації є і 30-річні, і 40-річні люди, і помирають також більше люди молодшого віку без супутньої патології, здорові. Єдиний шлях – потрібно вакцинуватися і так тільки себе захищати. 13 із 14 реанімаційних ліжок зайняті, каже директор Центру інфекційних хвороб Ігор Матковський. 11 хворих вкрай тяжкі, отримують СІПАП-терапію. Наразі у медзакладі перебуває 130 пацієнтів, тоді як розмістити можуть 215, додає Матковський. Ліжка зайняті на більш ніж 60%. 97-98% пацієнтів не вакциновані. Якщо порівнювати, то, звичайно, кількість важких пацієнтів, вона в 3 рази більше, аніж це були попередні хвилі. Цьогоріч у вересні на базі медзакладу встановили кисневий газифікатор на 10 тонн. Його вистачає в середньому на 5-6 днів. Є ще киснева станція та концентраторами. Тож, каже Матковський, киснем усі пацієнти забезпечені. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.